На Буковині прикордонники зірвали оборудку носіїв сигарет-пачкарів, які намагалися незаконно доправити тютюнові вироби в Румунію. Цієї ночі, 31 березня, у пункті пропуску Красноїльськ прикордонники виявили групу невідомих осіб. З появою військовослужбовців чоловіки покинули свої ноші та вдалися до втечі. Перевіривши місцевість, охоронці кордону виявили 11 пакунків з куревом без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає близько 250 тисяч гривень.